Обережно-квартирний злодій. Упродовж місяця до міліції зверталися мешканці Слов'янська, квартири яких відвідав незваний гість. Злодій до помешкань потрапляв через вікно. Брав мобільні телефони, комп'ютерну техніку, гроші, телевізори та інші предмети. Вивозив все на автомобілі. Загальна вартість вкраденого – близько 35 тисяч гривень. Наразі 27-річний підозрюваний перебуває за ґратами. Проте тюремне життя йому добре знайоме. Чоловік вже неодноразово був засуджений. Останній раз звільнився у 2010 році. В настоящее время подозреваемому меняется вина за совершение 6 эпизодов тайного хищения чужого имущества. По каждому факту возбуждено уголовное дело по статье 185 части 3 «Кража, совершенная повторно, соединенная с проникновением в жилище». Санкция статьи предусматривает лишение свободы от 4 до 6 лет.